Доброго вечора, це програма «Прайм Аналітика». Наступну годину з вами буду я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії політичні експерти Володимир Манько та Світлана Кушнір. Добре. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. За рік російське громадянство отримало майже 500 тисяч українців. Іноземні фермери звернулись до Зеленського. Набирає чинності закон про покарання за кнопкодавство. За даними Міністерства внутрішніх справ Росії, торік російське громадянство отримали майже 500 000 українців. І це вдвічі більше, ніж у 2018-му. Російські паспорти отримували не тільки жителі тимчасово непідконтрольних територій, зокрема Донецької та Луганської, хоча вони і складають більшість. Принаймні так стверджує голова головного управління МВС Росії з питань міграції Валентина Казакова. Нагадаю, президент Російської Федерації Володимир Путін минулого року підписав указ про спрощений порядок отримання російського громадянства для жителів ОРДЛО. Своєю чергою, 8 травня Кабінет міністрів схвалив рішення про визнання недійсними паспортів Російської Федерації, виданих жителям Донбасу. А влітку Росія розпочала видачу паспортів жителям невизнаних територій. Ну, пані Світлана, пане Володимире, тема, вона час від часу вигулькує, але тепер, коли ми дізналися, що не так, як ще буквально місяць тому говорили, 250 тисяч, виявляється, 500 000. Скажіть, будь ласка, і це ж не просто півмільйона, це люди російське громадянство з колишнім українським, а часто, як виняток, дозволяє міграційна служба Російської Федерації дозволить, як виняток, не здавати український паспорт, як це існує порядок. Фактично, Путін знає, що тепер, ну, тепер він... Нікого захищати, да? То, власне, що якщо не дай Бог що, то він каже, я захищаю своїх співвітчизників. Ви знаєте, ось в цій інформації ми маємо все-таки розшифровувати її для наших телеглядачів, тому що насправді після того, як в так званих ЛДНР, ЛДНР і ДНР почали видавати російські паспорта, їх одразу почали видавати військовослужбовцям, тим тимчасово незаконним угрупуванням. А після першого обміну, після початку вересня цього року, ці паспорти Російської Федерації, громадян Російської Федерації почали роздавати майже в примусовому порядку працівникам комунальних служб, соціальних служб, які діють на тій території. Таким чином, насправді, я вважаю, що Російська Федерація готується до повернення Україні цих територій, але виведення з-під удару українського законодавства всіх тих, хто був причетний до співпраці з ЛДНР. Фактично, вони скажуть, ну підождіть, а кого ви будете осуджувати? Це російські громадяни. Тобто українці, які б відповідали б за українським законодавством, українські громадяни, які б відповідали за українським громадянством, за те, що порушили українські закони, там зрада, державна зрада, і колабораціоністські, і сепаратистські настрої, підтримували, і приймали участь у бойових діях. Причому, ну, там же ж треба ще, щоб осудність була у людини, щоб це було доказано, щоб були свідки, щоб у установленому порядку людину можна було звинуватити, вона має мати українське громадянство. Якщо буде російське громадянство, ці люди будуть виведені з-під удару. Ну і в першу чергу, я ж говорю, що ті, хто в військових цих формуваннях, так званих арміях, бере участь зараз і раніше. І знову ми повертаємось до теми амністії двосторонньої. Так. Тобто, пане Володимире, як ви припускаєте можливість інтеграції тих людей, вже, як ми знаємо, з російськими паспортами, але до життя українського, в тому числі політичного, адже якщо за Мінськими угодами, там ще нас і очікують і вибори. І вони будуть мати депутатський мандат. Важко уявляю, як можна таку кількість громадян, які набули російські паспорти, взагалі повернути до життя в Україні. Ну, кого повернути, кого не повернути, а... Вперше він, може, планує увійти до українського життя, тому що він приїхав, наприклад, з Росії, з російським паспортом там зараз. Так? Ну, оцей сценарій, про який говорила Світлана, що їх планують вивезти з-під удару, я думаю, що якщо, може, їх планують взагалі вивезти з території ОРДЛО, не тільки з-під удару, а взагалі вивезти туди, на території Росії, і таким чином вони знають, кому саме вони роздають паспорти. Дійсно, там військовим, оцим людям, які... так званим керівникам так званих республік, оцих урядовцям, так званим, керівників. Розумієте, які точно не пройдуть українську амністію. Ось.
точно не пройдуть вони українську амністію. А чому? Якщо людина не скоїла злочини проти людства, не було якась там замішана якихось вбивства. Якщо він був керівником якогось там органу, розумієте? Керівником ЦВК, питання до вас обох. Так званого їхнього. Скажімо, завідуючий лікарнею, наприклад, термінової медичної допомоги. Ні, завідуючий лікарнею хай проходить амністію. Добре, представник міністерства... Ну, якщо він не воював, так? Якщо він не воював, якщо він не стріляв, так? От я думаю, що амністію, по великому рахунку, не мають проходити ті, які стріляли в наш бік раз, і ті, які очолювали все це, так, на різних щаблях влади, там, влади самої, не лікарень, не шкіл, якихось інших підприємств, які були, більш контроверсійні, а ті, які набудовані незаконно, ось за цей час, за ці 5 років. Більш контроверсійне питання. Наприклад, керівник Міністерства надзвичайної ситуації цих так званих ЛДНР. Ну, безумовно, він не може пройти амністію. Ну, як він може пройти амністію, якщо він... То він виконував свої обов'язки тоді, коли були підконтрольні українській владі, тобто він рятував людей. Руслане, я зараз буду втручатися, тому що окрім амністії, амністія – це... Що таке амністія? Це якщо людина вже пройшла... Пробачення. Трошки різне. Це людина вже пройшла судовому порядку процедуру. Спочатку було досудове розслідування, встановлення фактів, зібрання справи, передача в суд. Суд розібрався, вирішив у законному порядку винести рішення іменем України цю людину покарати. І після того людина має право на амністію. Пані Світлана, а є прощення. Є законопроект про прощення, який, до речі, так до нього руки не дійшли. Це коли людина, ось, наприклад, той, якого ви означили, виконувала свої обов'язки, коли була ще українська держава, потім на тимчасово окупованих територіях він теж їх виконував, але якщо він не долучався фактично, да, я говорю про лікаря, якщо він не долучався до якихось прийняття керівних рішень, керівництва, якщо він не приймав яких управлінських рішень, він може запросити таку процедуру, як проходження прощення. Тобто він доводить, що він виконував просто свої службові обов'язки. Він не міг так чи інакше, а до речі, і не мав зобов'язання покидати свою територію, свою квартиру, свою родину, яка там залишалася. Можливо, там у нього була хвора матір. У дуже багатьох людей, які там залишилися, були певні обставини, чому вони звідти не поїхали. І тому він просить пройти цю процедуру. За цією процедурою, якщо доказова база є, якщо він не буде внесений в реєстр злочинців, якщо будуть, можливо, якісь свідки там за цим законопроектом, дуже багато кримінальних статей українського законодавства в зв'язку з цим спрощували б цю процедуру для наших громадян, він би отримав, скажімо так, своєрідне прощення, і людина б могла потім спокійно... Прощення, я вам скажу... Міністр же не міг не приймати рішення, правильно? Ні, ну... Так і було за міністра. Людина в формі. Людина, яка теж мусила брати присягу. Якщо це десь на незовищ щаблях, то там окремо розглядати кожного. Але міністр точно не може проходити. Пане Володимире, ви знаєте, що таке прощення і амністія в нашому, як звучало, скажімо, стосовно УПА, підрозділі УПА на Західній Україні, це було інакше. Тебе давали тобі, ага, здав автомат, бери той самий автомат, іди, ти вже будеш називатися істребітельний батальйон, ястребок. Так само в Чечні, ага, ти прийшов, повірив на нашу амністію, іди тепер, допомагай нам викурювати твоїх Але ж керівників ООН УПА, вони ж так і не пробачили радянська влада, вони їх переслідували. І нищили їх по Європам, і де тільки можна, правильно? Але чому така... Ну, давайте таким чином. Я в даній ситуації, що ви практично однакової точки зору, давайте я внесу третю точку, ну, другу точку зору, яка, ну, можливо, наші глядачі би теж її... А пам'ятаєте, у нас, якщо хтось із наших глядачів нас дивиться, у нас були дзвінки студії, навіть з Краснодона. Було б дуже цікаво вашу позицію почути. Дозвоніться до нас. Ні, якщо, до речі, дійсно є можливість, дозвоніться, бо тому що це стосується, в першу чергу, вас. І ми хочемо чути цю. Мені здається, що отут закладається певна несправедливість. Бо коли, скажімо, всі знали, що в той час на Майдані, що відбувалося, там Євромайдан, Революція Гідності, кримінальний кодекс, він класифікував десь інакше. Захоплення державних установ, там непокора, погрози життя, вбивство працівників правоохоронних органів. Їм тотальна була амністія. Ну, революціонерам гідності. А в цій ситуації ми будемо вибирати. А давайте, якщо людина була в формі МНС, наприклад, надзвичайної ситуації, або він був військовим медиком, так? Парамедиком на фронті. І фактично рятував життя тих людей, які були на непідконтрольних тих озброєних формуваннях, так?
То якщо получается... він був військовим медиком, врятував життя і тільки, то він може прийти... А що медик може ще робити? Ну, він може брати автомата і стріляти. А чому і ні? Ну, ну, тут він медик, а тут він вже вояк. Той... Але хіба ви не бачите несправедливості? Чому до однієї категорії українців... Остане, часовий проміжок. Там все відбувалося протягом тижня. Тобто ось відбулися розстріли на Майдани. Трьох місців. Хвилінку, у нас є телефонний дзвіночок. Да, да. Ану, будь ласка, може, глядач нам допоможе. Ваша точка, ви в ефірі, будь ласка, ваша точка зору, або, можливо, якщо не репліка, питання. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Ви вспоминали Краснодон, це я з Краснодона дзвоню. Ми дуже дякуємо, що ви до нас зателефонували. Вашу позицію як вас знаєте? Звати, якщо можна, як вас звати, як до вас звертатися? Ну, от я насчет паспорту хочу сказати. Что нас никто не заставляет. Просто мало получили, потому что большие очереди. Это раз. И второе, по амнистии вы говорите, кого амнистировать? Вы мне ответьте на такой вопрос, да или нет. Пока... Против нас, которые не поддержали государственных переворотов, не должны были применить добробаты и армии. Но применили. Так кого амнистировать надо? Те, которые защищали свою и защищают Донбасс. И те, которые пошли. И вы все молчите, одобряя это уже 6 лет. Спасибо. Я, на жаль, не знаю, я він не назвався, можливо, з міркувань безпеки, назвався, як його звати. Але я ж казав, що існує така точка зору. Давайте таким чином. А можна чуть-чуть її розширити, тому що, чесно, там приривався зв'язок, я деякі речі... Дивіться, він стосовно того, що амністувати треба обидві сторони, там натяк був. Якщо, скажімо, вони є частина, до речі, і не тільки на непідконтрольній території української влади, а й тут є частина українців, які вважають, що те, що відбувалося тоді на Майдані, це був державний переворот. Це така точка зору. За це поки що не саджають до в'язниці. Вона існує, бо тому що, більше того, дехто стверджує, що, скажімо, зміщення і оцей виконуючий обов'язки президента України, це все, що відбувалося там з Турчиновим, з Яценюком, це теж було незаконно, бо воно основним законом, тобто Конституцію України, воно не регламентовано було. Там є чітко, здається, стаття 14, який перелік перелік, коли може бути виконуючий обов'язки президента. І тому, ти більше перезвонив людину з Краснодона. Давайте, будь ласка, ваші репліки. Те, що було на Майдані, це був масовий виступ українців проти того, що влада тодішня Януковича пішла проти волі українців, не підписала угоду про асоціацію, потім це побиття студентів, потім застосування сили до мирної масової акції протестів спричинило всі ці... І смерті, і загибелі. І за це має відповідати той, хто це спричинив. Пане Володимире, а дивіться, ось. Я зараз в цій ситуації, в зв'язку з тим, що дозвонюча немає зараз на ефірі, а я виступлю, ну, так званим адвокатом диявола. Тобто, я на кожну вашу тезу дам антитезу. Скажімо, Конституція України була порушена під час, скажімо, подій на Майдані? Під час подій Кримінальний на Майдані кодекс. Спочатку не була порушена, спочатку мирно збирались люди. Я з першого дня, тобто я пам'ятаю цей перший протест. День. Коктейлі це був мирний Молотова, протест. Коктейлі Молотова. Це вже було потім, коли після побиття студентів, після того, як почали ви стріляти. Ви вкусите, що студентів там було обмаль? Рік народження основної маси тих, кого побили, ви знаєте? Бо тому що вони потім всі звернулися за допомогою. Там були і мої друзі, знайомі. Ну, там були студенти. Чи ви заперечуєте, що там взагалі не було? Там були студенти. Там студенти були, але їх там було, були громадяни їх було України, більше, яких побили не більше 20%. І спричинили отой ескалацію. Ну, вони спочатку, це не спричинило спочатку до ескалації, це спричинило до масового приходу людей на Майдан, розбиття наметів і початку того, що почалося назвати революція гідності. Але потім почали застосовувати і кулі, і беркута, і тоді, безумовно, почала створюватися самооборона, почали захищатися громадяни. Пані Світлана, до вас запитання. А чи не припускаєте ви, що в той момент, коли ще можна було домовитися, і майже вже домовлятися, якісь там, майже, типу, як міні-універсал закладали. Ну, тоді герої Майдану, там, здається, був Кличко, Турчинов, і Яценюк, і ще хтось там. А, і Тягнибок. Тягнибок. Що побиття студентів – це була теж спеціальна провокація, щоб сколихнути вже весь народ, а не тільки тих, так званих,
ну, кого, хто повірив Мустафі Найєму, взяв, так би мовити, термос з гарячим чаєм і добрий настрій. Да, Мустафа Найєм всі ці місяці провів в Сполучених Штатах Америки, начебто отримуючи додаткову освіту чи за якусь програму, і там перебуваючи. Він тільки прийшов, він закликав людей, але сам в цьому участі не приймав. А як пояснити людині з Карстодону? Ви знаєте, я сиділа зараз, це таке важке питання. Ми не зможемо наступний крок зробити, бо ми до нього знову повертаємося. Ти пам'ятаєте, було тоді Думбадзе, був такий фільм про те, що покійника завжди, покаяння називалося, покійника завжди заносять до хати, бо його треба нормально похоронити. Поки ми не визнаємо, що були порушення закону і Конституції з обидвох боків барикади, поки ми не визнаємо, що люди хотіли краще життя не тільки, скажімо, на Майдані, але й на антимайдані, то ми далі... Можна я поясню цьому громадянину з Краснодону? Да, я не тільки, а це... Я думаю, що врегулювати всю цю ситуацію, от Майдан, потім оці всі 5 років, оця протистояння, війна фактично, яка на Донбасі йде, захоплення Криму. Все це можна завершити тільки тоді, коли окупант, Російська Федерація, вийде з України. Тоді це все завершиться, друзі. Тоді ми можемо поговорити, зустрітися з людиною з Краснодону, вже не через камеру, а, наприклад, тут в студію. Да, в нього зовсім інша точка зору. Я чую, і неодноразово я чую звідти. Але ми зможемо домовитися в межах однієї країни. Але ми не зможемо домовитися доки там присутній російський солдат, російська зброя. Оці паспорта, які роздають росіянам, тим мешканцям ОРДЛО, добре, якщо це той варіант, про який ми говорили, що їх готують там виводити з-під амністії, чи взагалі виводити з території України. Можливо, дійсно готується якийсь ісход Російської Федерації звідти. Це позитивно. Але якщо готують не цей варіант, а готують варіант паспортизації масової, то, що потім, так мовити, да, виправдати цю окупацію, яка є вже... Для того, щоб потім, можливо, повернути назад ці території з людьми, у яких там 30% вже паспортів російських, розумієте? Тоді це негативніший сценарій. Я не розумію, як можна тоді взагалі буде повернути ці території, коли там така велика кількість людей з російськими паспортами. Я би, пане Володимире, погодився з вами, бо тому що у вас політичний досвід кілька десятиліть. Я відслідковував весь цей час, коли ви були в Конгресі українських націоналістів і тому подібне. Але як тоді ви прокоментуєте, і потім перейдемо до пані Світлани, як ви прокоментуєте оцю ситуацію, наприклад, коли казали реінтеграцію Донбасу з уст Жекі Карася, такий собі керівник підрозділу С-14, який казав, що от цим вогнеметом, німецькій формі, я на Тюрлі... Це теж неприйнятно, це теж дуже радикально, дуже неприйнятно, такого не буде. Такого не буде, тому що думка така, вона не є превалююча зараз в Україні. Превалююча думка, що треба нам якось поєднатися знову, воз'єднатися знову разом в одну країну. Але ми не можемо це зробити, бо нам заважає російська армія, яка там стоїть. Дякуємо зараз вам за слово, але, будь ласка, після телефонного дзвінка. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора, пан ведучий. Будь ласка. Питання чи репліка? Питання, репліка, коротше, всі представники збройних формувань ЛНР, ДНР, які не вчиняли військових злочинів, які не вчиняли злочинів проти цивільних, повинні мати право на амністію. Отака моя думка. Дякую. Прокоментуйте. Я б сказала, що... І також слова Жекі Карася, якщо ви знаєте, це такий провокативний ролик. Так, це провокативний ролик. Я вважаю, що подібні речі, які... До речі, можуть бути класифіковані як розпалювання ворожнечі, треба, щоб наші правоохоронні органи присікали. Це стосовно роліка і заяв. Тому що ультраправі, так, знаєте, аж крайні точки діаметральні, вони ні до чого, ні до якого діалогу ніколи не проводять. Ультраправим і ультралівим, чим гірше, тим краще для них. Да, а нам якраз чим краще, тим краще. Нам не потрібно. Ми все одно будемо поступово сходитися і вчитися жити разом. Тому що насправді, от я ось думаю, да, от лінія розмежування. Ось ми зараз за підняли такий пласт питань. Це, до речі, в форматі програми не мало бути, але ви вже зачепили. Так ось, лінія розмежування. По одній стороні стоять матері, у яких сини загинули, і по іншу сторону. Як вони знайдуть спільну мову?
Мені здається, що якраз ті, що справді воювали, не диван на сотня, ті, що справді воювали, і ті, що справді зрозуміли, що їхня, що війна в їхній сім'ї принесла горе, вони швидше домовляться, ніж ті так звана диванна сотня, яка тільки може показувати такі провокативні ролики і в тому шукати якийсь політичний зиск. От мені, от мене така підозра. Пане Володимире. Ну, дійсно, мають превалювати не радикальні думки в суспільстві. Так само і в Донецьку, так само і в Луганську. Якщо там радикальні думки превалюватимуть, то ми ніколи не станемо назад єдиною країною. А ми бачили соціологію, і там, в принципі, наприклад, в економічній частині цієї соціології досить серйозні очікувати. 80% громадян, тих громадян, незадоволені економічним ситуацією. Це вже тоді, коли 5 років там фактично Росія, тобто вони незадоволені цим. Вони хочуть чогось кращого. Ми можемо запропонувати краще. Це рух до Європейського Союзу. Давайте разом. Ну, по-перше, не 5, а 6 років. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, якщо можна, стисло. Ваше питання або репліка. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Мені би хотілося спросити вашого гостя, який говорить о російській окупації. Понимаєте? Може бути, він мені відповість, чому тоді наша армія, ми міняємо воєнопленних тільки украинцев на украинцев. И может быть он назовет хоть одну погранзаставу, которая пыталась остановить оккупантов, которые двигались на Украину. Что вы так умели? Что вы обманываете весь народ? Неужели вы не можете открыть глаза пошире и посмотреть, кто у нас оккупант? Оккупант Киев. Дякую. Это радикальна позиція. Якщо для них оккупант Київ, то, безумовно, з такою позицією навряд чи можна воз'єднуватися, так? А всі розуміють, що там окупант Росії, і були там сутички на погранзаставах, я пам'ятаю, в Луганській області, коли хтось там захоплював нашу погранзаставу. Я був тоді так само на фронті там, і причому я розумію, що там є ті наші ополченці, безумовно, які вже відбулися в російській. Прикордонники, якраз прикордонники, вони найбільше доклались до того, і я дивуюсь, чому ще до сих пір не покарали генерал-лейтенанта Литвина. Гаразд, ми договоримося зараз до чогось такого, що потім буде нас рада розглядати. Ми переходимо до наступної теми. У так званій ДНР хочуть зрівняти мінімальні пенсії з подібними виплатами у Ростовській області Росії. Мовляв, це робиться в рамках інтеграції з Російською Федерацією. Про це пише видання «Страна.ua». З 1 січня цього року пенсіонери, які живуть на непідконтрольній території, отримуватимуть 4800 рублів, а у перекладі на гривні – це 1870 гривень пенсії. На решті території України мінімальна пенсія за січень становитиме 1638 гривень. Але щоб отримати підвищену пенсію, люди мають отримати так званий паспорт ДНР. Крім того, разом з підвищенням виплат зростатиме комуналка. Наприклад, восени тарифи на холодну воду вже зрости на 52%. З 1 лютого ще подорожчає електроенергія. Пані Світлано, я так бачу, що ви вже маєте вже щось перше. Я розумію, що з опалу можна емоційно сказати, але ми знаємо різницю в тарифах. Там була колосальна, набагато менше. Вони витрачали свої пенсії, особливо, ну я говорю за соціально незахищені там категорії, матері, одиначки, сироти і тому подібне. І пенсіонери, вони там могли досить, це для них було досить підйомна сума, комуналка. Знаєте, але ж за ці комірне сплачують вони куди? Ну, їхньому уряду, який там підтримує порядок. Ну, або, як ми думаємо, підтримує порядок. Да, але питання, а до кого під'єднані електромережі, які там діють? До якої мережі під'єднані водогони, водовідведення, газогони? Я думаю, що до наших мереж вони роблять взаємозаліки. Нема, на жаль, у нас взаємозаліків, вони були в 2014-2015 році, і коли створено було Міністерство з питань тимчасово окупованих територій і переміщених осіб, у нас був один, здається, взаємозалік через, тому що прямо українська держава не контактує з невизнаними так званими республіками, і через Червоний Хрест, там, ну, через певну процедуру це відбувалося. Але борги накопичені,
борги страшенні. А і знос, да, амортизація і взагалі виснаження інфраструктури, ну ж теж значне. Причому, що у нас тут, що у них там. Тим паче, що ще й накладається бойові дії. Да? Ви згадаєте, як у нас біля замерзала. Донецький водогін, це завжди кожний місяць там гинуть люди або поранені. Да, тому що в Авдіївці фільтраційна станція. Да. Ми пам'ятаємо, як ми всю Авдіївку вдівали, коли там сталося зимою, не було опалення. Ні, це було за Волчевську. Це було і в Авдіївці, да. Це в Волчевську було ще до війни, а в Авдіївці було в 17-му році. А було так? Да, ми всі збирали туди речі, передавали. Тому питання комунальних тарифів давайте відкладемо. Мене більше цікавить інше. Пенсія. Пенсію, яку сплачує Російська Федерація, це фактично визнання державою-окупантом, що вона окупувала ці території і несе повну відповідальність за гуманітарну катастрофу, що там відбувається. А в цій ситуації, коли українці, які мали зароблену пенсію, ще можливо навіть до заснування української держави, і вони таким чином не могли навіть приїхати і отримати, бо тому що тільки ПВВ, ті знущальні черги багатокілометрові. Ми зараз продовжимо, Павло Володимире, з вами, а в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Будь ласка. Добрий вечір, ведучий. Добрий вечір, гості. У мене, будь ласка, таке питання. От відносно підвищення там пенсії ДНР, ВНР, що я хочу вам сказати, шановні гості та ведучі, відносно цих підвищень. Нам треба в Україні, щоб це Міністерство соціальної політики України на чолі з новим міністром Соколовською підвищувати стандарти для пенсіонерів і для українців. Потім, повірте мені, потім самі ДНР, НР, ті люди, які живуть не під контрольною територією, вони самі пройдуть, де краще жити. А як оце ви не можете розуміти? Ну як у нас в Україні це такий бардак, мінімальна пенсія 1600, а за комунальні послуги треба 5000. Яка тут людина буде жити у нашій державі? Дякую вам. А я ще добавлю, скажімо, місячна зарплата керівника поки що державної Укрпошти складає 2 мільйони гривень місячно. Причому рядового поштарки 5 тисяч гривень, яка там на тому велосипедику об'їжджає багато кілометрів щодня. Пане Володимире, зразу відповідайте і під кутом, власне, підвищення пенсії в ДНР. Ну, безумовно, що якщо в нас економічна ситуація буде різко покращуватися, тоді на нас звернуть увагу із Донецька, з Луганська, із Краснодона, із Криму, і будуть, по-перше, спочатку сюди їхати на роботу, а потім подумають, почешуть потилицю. Можливо, дарма ми від'єднувалися там від України, тому що в Україні такий розквіт іде. Але ж де цей розквіт? Це треба запитати у влади. Чому вони обіцяли вчителям пенсію, Володимир Зеленський, 4 тисячі євро чи доларів? В доларах, так? А досі цього немає. От уявіть, якби це вже було. Українські вчителя отримували 4 тисячі доларів зарплату. То вчителя з Луганська, з Донецька, з Сімферополя, з Севастополя подумали би собі, слухайте, може поїхати попрацювати це ж популізм. Викладачем, наприклад, російської, чи української, чи історії, чи математики. Да? Оце було би дуже гарний поштовх до реінтеграції цих територій, до початку реінтеграції. Тобто, власним прикладом, я з вами тут погоджуюся. Щодо підвищення пенсій в ДНР, я думаю, що це російські подачки. Тому що економіка ДНР, так званих, і ЛНР, вона зараз набагато в гіршому стані, ніж вона була, економіка цих територій, цих окремих районів в Україні. Тому що тоді можна було легально все продавати за кордон. Зараз там все воно під санкціями. І що вони там продають? Може, щось в Росію продають, уже за ці 5 років домовились. Якщо десь і продають за кордон, то це через Південну Осетію, кажуть, пишуть, і Абхазію вони це роблять. Тому економічних підстав, для підвищення там такого пенсії, я не бачу. А це Росія субсидії скеровує для того, щоб утримувати. За 6 років економіка України тут на території під контролем української влади. Я думаю, що в нас краща економіка все ж таки, ніж там, у тих територіях. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Це з Ізюма, Слобожанщина. Мені би хотілося сказати, що Крим теж окупована територія. Понимаете? И почему-то там в Крыму оккупант так заботится о украинцах. Там пенсия минимальная в 4 раза выше, чем моя минимальная. А тарифы в 4 раза ниже, чем мои тарифы. Понимаю, а медицина там какая? Я вообще удивляюсь. Скажите мне, пожалуйста, почему оккупант так заботится там об украинцах, чем
наши здесь тоже, можно сказать, оккупанты, а нас? Я думаю, що це здебільшого міфи. Звідки там взялася гарна медицина? От звідки там взялася? Можна я відповім своєму земляку зі Слобожанщини, з міста Ізюм? Тому що я недалеко, мої батьки живуть у місті Лозова. Так от, зрозуміло, що держава-окупант буде піклуватися, але не про українське населення, а про військових пенсіонерів, які там перебувають, і туди тисячами виїжджали російські громадяни. Це ж було історично склалося, це було за всі України. Історично. А ще буде піклуватися про те, що Крим фактично перетворений в стратегічну військову базу Російської Федерації. Там за цей час виросла ще кількість цих містечок військових дуже багато. Зрозуміло, що вони будуть турбуватися про своїх військових, тому що російська держава – це країна мілітарі. У неї весь державний лад зараз і устрій був побудований якраз на воспіванні воєнної тематики. Да, я вже на російську мову місцями переходжу. Тому я це розумію. І ще один момент. З Криму намагалися зробити таку вітрину ідеальну, або, скажімо так, привабливої російської території. Але я вам нагадаю, що той же Краснодарський край весь час, скажімо так, ну, з великим подивом питав, чому в Криму за один корішок посадженої лози платять додатково 1500-2000 рублів, ну, як компенсацію, а на їх території такого немає. Чому, наприклад, в Криму будуються дороги, а десь і по пояс не пройдеш, да? Той же самий мост через Лену, через річку Лену, який ніхто ніяк не добудує, фактично розірвана частина російської території, немає сполучення. Тобто ми розуміємо, що є підкачка цих територій. Будівництво, яке виснажувало російський бюджет і забиралося з частини російських територій, з цих автономних округів, кошти моста. Ну, це ж теж питання, скажімо, такої ваги. Путін же ж хоче залишитися в пам'яті народній як збиратель земель русських, второй Петр. Ну, або перший Володимир, не знаю вже, як захоче там його іменувати. До речі, сьогодні весь уряд Російської Федерації пішов у відставку, і я думаю, що Російську Федерацію чекають дочасні вибори в Держдуму, які, знову ж таки, будуть проходити на українській території, в Криму, від неї будуть балотуватися, мабуть, якісь держдумці, і це буде порушенням українських законів. Але головне ж то питання в тому, що проєкт «Приємник» не вийшов, не знайшли, будуть змінювати Конституцію, продовжувати повноваження фактично, ну і президенту, там перерозподіл. В общем, буде дуже цікаво. А мені здається, може бути просто банальний той кульбіт, який у них був уже раніше. Путін піде в прем'єри зі збільшеними повноваженнями. Медведєв президенти на 5 років. Так, а потім, якщо у Путіна там здоров'я вистачить, за 20 останніх років, він ще буде. Напевно, чи не третину росіян, за 20 років, чи не третину росіян реально сприймають Путіна як єдину... Так вони народилися при Путіні, дитсадок пішли при Путіні, школу закінчили при Путіні, одружилися, своїх дітей народили при Путіні, вони вже не знають... І вони з жахом дивляться на наш серіал «Слуга народу» і дивляться, що кожен президент все гірший за попереднього. Ми йдемо далі. З 1 квітня 2020 року на 6 місяців збільшиться пенсійний вік для жінок. Становитиме 59,5 років. А вже наступного року він ще зросте. Таким чином жінки виходитимуть на пенсію в 60 років. Нині пенсійний вік для жінок визначається від дати народження. А вже з 2028 року все залежатиме від кількості відпрацьованих років. Маєте 40 і більше років страхового стажу, пенсію вам призначать незалежно від віку. Якщо можна, бо по черзі я б вам мав надати слово, але будемо з джентльменами, тому що це стосується більше пані Світлани. Слухайте, це стосується не лише мене, це стосується, я взагалі на пенсію особливо не розраховую державно. Це стосується взагалі підходів до, ну, розумних, притомних підходів до формування пенсійної політики в Україні. Я в державній службі і роботі в соціальній сфері віддала 9,5 років свого життя, тому можу з впевненістю коментувати цю ситуацію. Також
от, підвищення пенсійного віку можна і потрібно робити лише в тому випадку, якщо рівень медицини, рівень життя, рівень соціального обслуговування, загальний рівень українців добробуту буде підвищений 20-30%. От тоді, будь ласка, давайте будемо вже йти по цьому шляху. Момент. У Франції буквально тиждень тому відбувалися значні профсоюзні протести якраз з приводу підвищення пенсійного віку. Відвоювали, відстояли, пенсійний вік підвищуватися не буде. Але у Франції, якщо ми будемо згадувати, яка там медицина, коли там середній вік скільки? 78 років, а у нас чоловіки, виходячи на пенсію, ну фактично можна сказати, що вийшов на пенсію і відправився туди, ну, на Севастопольську, як то кажуть. От, ну, на цвинтар. Тому тут питання таке, я тут не погоджуюся. Ні з міністерством правосуддя, ні з комітетом. У нас є зараз телефонний дзвіночок, ми зараз будемо. Але мені дивно, що ви щойно, буквально 10 хвилин перед цим, коли я пропонував варіант, що якщо старша людина, вона ж їй все одно грошей не вистачає, бо в неї болячки, хвороби, то нехай отримує, якщо має можливість, і російську, і українську пенсію. Ви кажете, ні, так не може бути. А тепер, гаразд, наш телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть ваше питання або репліка. Я хочу до вас звернутися, шановні. Будь ласка. Я з Курилівки, Вінницької області, Хмельницького району. Добре. Далі продовжуйте. Я хочу завдати вам таке питання. Будь ласка. Для підвищення пенсії в них грошей немає. І для зарплати людям підняти. А підняти зарплату міністрам, в них, будь ласка, гроші доволі. Ще в яку суму вони хочуть підняти її? Дякую. Ну, це так запитання, це ж вище, так я називаю, репліка відчаю, бо дійсно ця несправедливість доведе владу, що люди, не дай Бог, підуть з вилами. Ну, дійсно, ми бачимо, що обіцянки влади не виконані. От, епоха бідності не завершена. Епоха бідності для певних категорій закінчилася. Для таких, як Смілянський, українців ні. Для таких, як ось той міністр юстиції, який має величезні там доходи від пенсійного чи якого фонду, страхового фонду в Америці. І тут ще має совість вимагати собі збільшення зарплати, яка в нього і так достатня. Тобто, такі люди переважно совісті не мають. Розумієте, тобто і вони кажуть, що для того, щоб ми не брали хабарі. Так я думаю, що це те, що вони собі вимагають, це якесь узаконення такого хабаря від держави, да, мовляв, ось нате вам величезні гроші і будьте підконтрольні, да, підконтрольні там тому, хто там головком верху, хто на Банковій сидить. Тобто вони отримують величезні суми і вони розуміють, що вони не можуть там коливатися вправо-вліво, тому що будуть звільнені. А і вони не хочуть втрачати таку посади з такими величезними грошима. І тому дійсно, коли люди погоджувалися, може, і на підняття пенсій, там, і я маю на увазі пенсійного віку, і на якісь інші соціальні такі скорочення, ну коли вони бачать, що це стосується лише їх, а вони собі збільшують зарплати, тоді безумовно, ось як у Франції, да, залишається тільки надягати жилет і виходити протестувати, тому що ну несправедливо. Дякую. Дуже несправедливо. А ви вірите? Коротенькі просто відповідь для нещасної збідованої жінки, селянки з Хмельницького району Вінницької області. Ви вірите, що ви її можете змусити, за аналогією з французькою жінкою, вивести на акцію протесту? Ой, я вам скажу, що коли від'їжджаєш від Києва десь на 50 кілометрів, ти розумієш, що поки у людини є шматочок землі, на якому вона може посадити картоплю, помідор, і заготовки зробити на зиму, вивезти на вулицю досить складно. Коли почнуть відбирати навіть це, тоді вийдуть. Але тоді це вже буде голодний бунт. А тепер я зачепилася за вашу фразу. Ви сказали, що вони совісті не мають. Так, посадовці, які собі підвищили і поставили такі премії. До речі, що таке премія? Зараз всі, хто знають економічні терміни, розуміють, що премія – це стимулюючого характеру. Надбавка за перевиконання якоїсь певної роботи. Але вона має стимулюючий характер лише тоді, коли вона не 200%, а 50% від окладу. А те, що ми побачили, 200% премія, там, ну вибачте. А 300, а 400, а 1000% премії. Да, а тепер головне, совісті вони не мають, але вони мають посадові інструкції. Ці посадові інструкції були затверджені і поставлені підпис міністру кабінетів міністрів і прем'єр-міністру. До речі, саме прем'єр-міністр ставить розчерк свого пера
під відомістю по поводу примірування. Тому питання і відповідальність, і політична, і адміністративна лежить зараз на Гончаруку. Ми будемо чекати, коли він з'явиться перед світлі очі народних обранців, які, до речі, навіть самій монобільшості збурені і негативно сприйняли таку ситуацію. Є навіть більше інсайди, що президент викликав до себе товаришів, які нам не товариші, на жаль, бо у нас немає, у вас є премія в 72 Може, 50 тисяч. Ну, може, хоч 13 тисяч. Взагалі нема премії, бачите? Ось. От, тому вони нам з такими преміями не товариші. Так от він викликав і говорив, що ви робите? Що ви робите? Я розумію, що ви хочете їсти, пити, спати так, як у вас було колись, коли ви були грантожерами. Але реально дійсно негатив на самого Зеленського проєктується. Коли ви були грантожерами, так. Да, але негатив падає не на вас. Хто там розбирається? Міністр який йде до чого? Всі думають, ось президент. Там половина американських громадян. Отож, да. До речі, пан Смілянський з американським громадянином отримує в декілька разів більше, ніж головний почтмейстер Сполучених Штатів Америки. Але там півмільйона, здається, працює поштарів і якісь там сумасшедші обороти в 28 чи 30 мільярдів доларів. Ми зараз про землю поговоримо, але ви уявіть собі, як Трамп, на хвильку, щоб завершити, як Трамп собі чухає потилицю, думає так, з Іраком щось таке замотив, з КНДР, з корейською, того Сулеймані, так, теж така ситуація. А виявляється, треба просто було влаштуватися на Укрпошту, звернутися до Зеленського, і все було би нормально. У нас є телефони, у нас телефонний дзвіночок, здається, є. До Гончарука. Зірвався. Гаразд, ми переходимо до наступної теми, і потім ще ми повернемося до нашого Гончарука. Отож, наступна тема. Німецькі та західноєвропейські фермери звернулися до президента України з колективним листом, де висловили, цитую, протест проти дискримінації у відкритті ринку землі. Іноземним газдам не сподобалося, що у випадку відкриття ринку землі її можуть не отримати фермери з інших країн, які працюють в Україні не менше 3 років. Текст листа на своїй сторінці опублікував міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофій Миловано. Тим часом джерело в офісі президента розповсюдило інформацію щодо 2 схем купівлі західними компаніями української землі. Перша схема. Банки видаватимуть кредити під покупку землі або техніки під заставу землі. За потреби буде проведено велику кампанію про допуск міжнародних корпорацій. Друга схема. За аналогією з великими торговими центрами. Західні корпорації відкриють філіали в Україні або фірми-спойлери, де працюватимуть українці, на яких оформлятимуть землю. Земля належатиме фіктивно, адже буде під заставою, і закон формально не буде при цьому порушено. І якраз до цієї теми ви сказали це, що ймовірним, що після такого може бути бунт, але я по-іншому перефразую. А дійсно, якщо, скажімо, людина вирощує десь, наприклад, в Шабо чи десь там в Буджанських степах виноградник, сама посадила, і в неї там виноградник через 15 років буде давати максимальний урожай. І тут йому кажуть, а ти знаєш, от тим можна, а тобі не можна. Бо... Дивіться, в нього ж, по-перше, землю ніхто не забирає. У нього земля в оренді зараз. Зараз в аграрному секторі... Йдеться про те, що одно можна буде в оренду, а другому як товар. Як товар. Значить, дивіться, якщо пан француз чи німець, який там вирощує виноградник, чи німець, який засіяв у нас щось таке і вирощує, і планує і далі залишатися в Україну, і хоче купити землю, хай отримує громадянство України. Ось і все. Дуже просто. Хай отримує паспорт України, стає резидентом України і тоді набуває собі у власність землю відповідно до того закону, який буде прийнято, а може й не буде його прийнято, так? Хай нас зрозуміють німці, французи, хай подивляться на свої країни, як у них там зараз іде аграрна. Ну, в багатьох країнах з розвиненою демократією і в багатьох успішних країнах земля є товаром. Є товаром. Речі... От, наприклад, виноградники у Франції, от я читав, що заборонено виноградники купувати іноземцям, тому що це в них вважається, що національне надбання. Вони не продають виноградники іноземцям. Якісь, наприклад, українці там, чи китайці, чи американці теж можуть там запротестувати. Ви за те, щоб земля і сільськогосподарське призначення могла бути товаром? Ні, я за те, але це треба дуже розумно все зарегулювати, особливо дякую. На початках. Ви за те, щоб земля була товаром сільськогосподарського призначення? Повторюю вже вкотре, я за. Це для глядачів. Це вільний, цивілізований ринок землі, а не за розпродаж України, української землі і не за базар з допуском іноземних корпорацій. Тому що, я нагадую, що
більша частина пострадянського простору, я маю на увазі там Чехословаччина, коли подивилися на Чехію-Словаччину, Польща, до речі, в Польщі там не було досить обмежене право власності на землю, так? Вони на свої ринки, та ж Румунія, та ж Болгарія, вони на свої ринки не допускали, коли відкривався ринок землі, не допускали іноземців 5, 10, Польща 12 років не допускала. І якраз дала можливість своїм власним громадянам стати ефективними аграріями. І тому ми зараз яблука їдемо збирати. Частина українців їде збирати в Польщу, тому що там посадили яблука 7-10 років, яблуні 7-10 років тому, а ну якщо ремонтація, то вони знаєте, от я швидше. Розумної, продуманої політики для створення нових робочих місць під час запуску ринку землі немає у цього прем'єра, немає у цього товариша Мілованова, який весь час стоїть на захисті корпоративних прав і приватного зиску великих компаній, а не простого українця, а не простих пані українських Жанна, а я би середнього хотів, малого бізнесу. Я би хотів все ж таки, от просто мене зачепили, бо сказали за Чехословаччину. Так сталося, що моя фамілія, прізвище моє, Коцаба, це чеське прізвище. Навіть бачите, міністр культури Михайло Коцаба, чеське прізвище. Так от, я цікавився своїм родинним, ну цим родоводом, то в кінці 19 століття уряд Австро-Угорщини спеціально зробив державну програму по переселенню тих, але там треба було цілими сім'ями, своїм реманентом, з худобою, і ще давали підйомні. Людей там, де землі не було вільної, в ту, там, де була вільна земля, з умовою, що вони несли, як тоді вважалося, культуру землеробства. Бо тому, що на той час, звісно, воно відрізнялося навіть в межах Австро-Угорської імперії. І таким чином, мої далекі предки, фактично, в кінці 19 століття, приїхали в Коломийський район, село Коршів, там зараз якби найбільше Коцабів є. І вони потім стали дійсно і громадянами, і вони тільки з ними. І мій дідо колись був найбагатший, ну там до розкуркулення в тому селі. Але я до чого веду? Для нього найбільше було якби візія, це приватна власність за землю, називалася антибіляція. Не знаю, що це означає, але, типу, документ, що він каже, що ти переживаєш, коли там бабуся, баба Настя казала, що 13 дітей, давай тікаємо до Коломиї, бо тому що тобі, тут всіх порубають і в Сибір. Він каже, ні, в мене антибіляція. Я до чого веду? Що от мені дивно, коли праві і ультраправі політики починають піаритися на тому, що вони за неможливість приватної власності на землю, при тому знаючи, що їхній електорат – це якраз консервативний електорат, який би хотів, щоб… Гаразд, ми йдемо далі, бо ми трошки, в нас є багато тем. Йдемо далі. Народний депутат Віктор Медведчук розповів журналістам, хто був на літаку, яким він користується. За словами політика, з Оману до Москви летіла сім'я його старшої доньки. Вони перебували на відпочинку з кінця грудня. Нагадаю, переліт літака Медведчука до Оману і назад збігся з перебуванням в тій країні президента Володимира Зеленського. ЗМІ припускали, що глава держави таємно міг зустрічатися з представниками Росії. Я користуюсь цим літаком. Відповідно до угоди, яка в мене підписана з оператором на авіаперевезення, і іноді я використовую цей літак. Щодо перебування цього літака в Омані, то я можу сказати, так, дійсно він 7 січня був в Омані, 8-го він вилетів в Москву, він в даному випадку перевозив сім'ю моєї старшої доньки. Пані Ірина? Да. А чому? І більше на борту цього літака не на шляху до Оману, не на шляху з Оману до Москви, крім сім'ї моєї дочки, нікого не було. Легша тема для коментування, але воно дійсно так підозріло співпало, що багато хто подумав, хто взагалі в країні управляє. Дуже багато співпадінь ось у цій історії Володимира Зеленського і Медведчука, так, в оманській цій історії. Співпадіння з літаком, співпадіння з вилетом, співпадіння, чомусь там Єрмак опинився разом із Зеленським. Це той, який якраз відповідає за переговорний напрямок, російський переговорний напрямок в урегулюванні на Донбасі. Так, тому я не виключаю, що все-таки контакти там були. Які були ці контакти?
Можливо, Медведчук когось привіз тим, ну, я маю на увазі тим літаком, наприклад, пана Суркова, десь Єрмак з Сурковим зустріли, чи Зеленський з Сурковим. Можливо, навіть найбільш такий радикальний варіант, що Володимир Зеленський навіть і в Москві побував з тих. Да, ви вважаєте це погано для України? Майбутнє? Я вважаю це погано, що це таємно, розумієте? Це має бути принаймні. Але ж є якщо частина дипломатії, яка таємна, від утаємничена від простих людей. Це ж у всьому світі таке є. Ну, я думаю, що на московському, на російському напрямку все те, що утаємничено, воно потім вилазить якимись такими рішеннями, що ми потім за голову хапаємося. Як так можна бути? Дякую, пані Світлана, ваш коментар. Ви знаєте, нічого б цього не відбулося, якби не сталося. Значить, де той Ірак і чому ми від того постраждали не лише, втративши свого літака і своїх громадян на борту? Перше в історії української авіації незалежного нашого періоду. Але й від того, що саме із-за цієї іракської історії президент, який був у Гуті, потім він був у Буковелі і мав 3 числа зустрічати офіційну делегацію на чолі з Марком Помпео, з представниками Міністерства оборони, Міністерства енергетики Сполучених Штатів Америки. Ми мали сісти за стіл переговорів, ми мали говорити про серйозні теми, але не так сталося, як згадалося. Ось вийшло так. І тому президент мав змінив свій робочий графік і полетів відпочивати. Я з одного боку розумію, що немає диму без вогню. Тому якісь перемовини кулуарні, закулісні, вони відбуваються. Тим паче, що ми бачили, що росіяни говорять про те, що немає прогресу, вони не бачать прогресу такого активного для підготовки другої зустрічі Нормандської четвірки. І тому всіляко намагаються якимсь чином знайти контакти. Тепер стосовно взагалі Медведчука, ми розуміємо, що Російська Федерація зробила колись одного разу ставку на одну людину, як переговорника, якому вони довіряють. Тому зараз пошуки з української сторони переговорників, які, можливо, будуть в контакті і з Медведчуком, і з Офісом Президента, яким буде довіряти Російська Федерація, вони відбуваються. Ну, бачимо, що поки що, мабуть, таких активних перемовників вони більш ніяк нікого не знайшли. Ці перемовини, вони, напевно… Туман міг би сам Володимир Зеленський. Він міг би сказати, було те-то, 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 але він про Оман нічого не каже. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Я, будь ласка, хочу гостям сказати. Це нічого і поганого, якби наш президент України Володимир Олександр Зеленський хоч сів би в літак, хоча б він не сідав у Віктора Медведчука. Це нічого такого, не треба тут такі страхіття робити. Це, наоборот, я вам хочу сказати, це було б добре, якби можливість була там, ну, сісти в цей літак. А тут таке, журналісти таке розцінюють, як ході невеликий злочинніше. Тут нічого страшного немає, не махайте головою. Пане гость, не махайте. Я чому махаю головою? Тому що я не погоджуюсь, бо дивіться, хто такий Віктор Медведчук? Це кум Путіна, ми знаємо його позицію. Але ж коли президент, наш президент сідає до нього опозиційної партії і летить, наприклад, в Москву, то це вже саме по собі каже, да, який напрямок регулювання на Донбасі він обирає. Хіба для національного консенсу не корисно, коли, скажімо, президент, який має свою більшість, спілкується і має можливість поспілкуватися неформально з керівником найбільшої опозиційної партії? Це ж якби, мені здається, це не є погано. Це все неформальності, мені не дуже подобаються. Мені не дуже вони подобаються, тому що це все така візантійщина, вона не повинна бути. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Закон щодо відповідальності народних депутатів за неособисте голосування офіційно опубліковано у газеті Верховної Ради. А отже, він набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, тобто з 16 січня. Закон, зокрема, запроваджує кримінальну відповідальність за умисне голосування народних депутатів замість іншого. За це буде штраф від 50 до 85 тисяч гривень. Ну, таке коротеньке обговорення, бо я розумію, що всі ми проти цього парнокопитного голосування, чи як то. Як ви думаєте, може треба було просто повернутися, що депутата взяли, вигнали вже на депутат. Якщо він не має, він тоді не просто морально, а юридично не матиме право перекривляти народне волевиявлення. Ну, ваша точка зору стосовно
м'якості, чи навпаки, може вважаєте, що це строго НАТО? Ну, слава Богу, що хоч так показали українським громадянам, що будуть боротися за чистоту і помисли, і дієвість роботи народних обранців. Хоча, насправді, якщо так глобально взяти, ми живемо у 21-му сторіччі, вже п'ята частина цього сторіччя прийшла, а маємо штрафувати народного обранця, який проводить неперсональне голосування. Ну, це взагалі просто нонсенс. Половина України довіряє всі свої заощадження відбитку пальця, а вони не можуть котрий рік поспіль зробити сенсорну кнопку. Ну, можливо, давайте отак. Дивіться, цей закон вступить в дію з 16 січня. І може там дійсно когось будуть штрафувати. І хай це все на якийсь накопичувальний фонд лягає, ці кошти, щоб потім ввести за ці гроші сенсорну кнопку у Верховній Раді. Щоб профінансувати оцими штрафами сенсорну кнопку, слухайте, ну хоча б вже на майбутнє скликання. Вони коли билися і ламали мікрофон, і крісла, і все там одламували, вони більше наробили шкоди, яку компенсувала вже держава, чим якби вони поставили ту сенсорну кнопку. Але поки її немає, то маніпулювати голосуваннями можна. Погоджуюся, і ми йдемо далі. Уряд затвердив дорожню стратегію, за словами прем'єра Олексія Гончарука, клаптикові ремонти відійдуть у минуле. Натомість буде комплексне, якісне дорожнє будівництво. Лише за цей рік у дорожньому фонді закладено понад 66 мільярдів гривень. Ці гроші хочуть витратити на ремонт і будівництво 4000 кілометрів доріг. Таку мету керівник уряду називає амбітною. Ну, тут якби і не дуже хто має транспорт і не дуже маємо що обговорювати, бо ми бачимо якість доріг, і ми знаємо, скільки на тих дорогах протягом незалежної України на мільярдів, трильярдів вкрадено. Але, ну, будь ласка, ваша точка зору. Та хотіла ж порахувати, скільки ж буде один кілометр коштувати, не встигаю. Дивіться, амбітні цілі – це прекрасно. Але вони зовсім не корелюються з тим, що відбувається. Тому що, якщо ми говоримо про розвиток дорожньої інфраструктури, до речі, зношеність дорожньої інфраструктури і не лише дорожньої інфраструктури, ось у нас у містах, наприклад, покладуть 3 тисячі доріг. У нас прекрасна була дорога біля Ocean Plaza, і порвало під низом мережі. І що сталося? Ну, нема вже тепер дороги, облізало. Ну, це буде позачерговий ремонт. Іде питання, вони закладаються у бюджет. Тобто, це шанс є, що вони там кошториси, то все перевірять. НАБУ, всякі там ГПУ. Ну, можливо. Може і перевірять. Питання в тому, чи буде можливість у українців долучитися до, ну, я знаю, таким, як громадського контролю за використанням цих коштів. Не секрет же, що в тій же Луганській області закопано, начебто, в ремонти доріг мільйони, а може і сотні мільйонів. Поки що відповідальності за це ніхто не поніс. А доріг як не було, так і немає. Моя адвокатка їздила до підсудного в Торецьк. Туди. І вона каже, що це не дорога, це, знаєте, як називається після килимової бомбардування. Що, пане Володимире, ви вірите, що це дійсно бажання уряду якісно пропіаритись, тобто дійсно зробити дороги, на них відпіаритись, чи це просто банально хочуть вкрасти бюджетні гроші? Ну, це дорожній фонд, він запрацював… Один кілометр буде коштувати 16,5 мільйонів. Гривень. Ну, ми не знаємо, скільки за кордоном. Дорожній фонд, який був створений там кілька років тому за попередньої влади, він запрацював наповну тільки зараз і дає можливість ось такими коштами оперувати. Ну, безумовно, що вони будуть піаритися там якось на вертольотах. Я пам'ятаю, як попередній прем'єр прилітав на вертольоті, да, і міг би приїхати на машині, як і прості смертні, але він прилітав на вертольоті, щоб проконтролювати, як там кладеться асфальт. Я думаю, щось подібне буде і зараз. Але якщо з цього всього вийдуть дійсно якісь якісні дороги, бо минулий прем'єр дійсно трошки робив. Ну, от і в Києві багато робилося, там міст Патон, я знаю, обновили вони цей асфальт, досить непогано поклали, і зараз він досі. Якщо воно щось все-таки на вихлопі буде для людей, то хай воно буде так само. Гаразд, нас, вас, верніше, у вас залишилося рівно по одній хвилинці. Я дуже вас прошу, зважаючи на те, що до нас дзвонять, власне, з непідконтрольної українській владі території, щось таке сказати, щоб від вас це було щиро, щоб ви не кривили душею, при тому, щоб це послуговувало об'єднанню нас всіх українців. Будь ласка. Я от щиро бажаю тим людям, щиро, не те, що бажаю, а раджу їм витурити звідти російського окупанта, а тоді ми зможемо знову воз'єднатися.
Пані Світлана. А я все-таки сподіваюся, що українська влада нова, оновлена, а й ви зі своєї сторони, ми дійдемо спільного діалогу, тому що дуже хочу, щоб Луганськ і Донецьк були знову квітучими українськими містами. Ну, я би сказав, що воно ніби з одного боку оптимістично, але ми з вами прекрасно розуміємо, що а це буде довгий шлях. Більшість людей і там, і тут живуть в полоні пропагандистських міфів. А, це і, буде власне, довгий шлях, який від щирості експертів, щодня. Від компетентності у бізнесі експертів, навіть в тому числі в нашій студії, залежить адекватність. Щоб вони себе відчували не, знаєте, як зараз політики діють там ватники, вишиватники, а щоб були адекватники. Тобто вони, щоб розуміли, що влада рівно така, настільки вони її злуговують. Але при тому всьому ми повинні знати, що якщо там буде все йти до миру і будуть там вибори, то нам доведеться... Бажання має бути з обох боків, з обох сторін. Час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політичні експерти Володимир Манько та Світлана Кушнір. Я дякую їм за розмову і за коротку паузу ми повернемося до ефіру, тож дочекайтеся.